Доброго вечора. В ефірі новини. В студії працює Денис Іванов. Розпочинаємо ефір з огляду найважливіших подій, які трапилися на Миколаївщині за останню добу. Сьогодні українці відзначають 328-ю річницю з дня обрання гетьманом Лівобережної України Івана Мазепи. На жаль, ця постать вже 24 роки української незалежності, але вона ніяк не здобуде тих рис, які, власне, і були присутні Івану Мазепі, борцю, створюючи української незалежної держави. Одним із найпроблемніших гуртожитків на Миколаївщині сьогодні вважається відомче житло Чорноморського суднобудівного заводу. 15 января, да, у нас був суд в 2014 році. Апелляционный суд вынес решение, чтобы завод передал общежитие в городскую коммунальную собственность. Сегодня выполняется 347 років Шампанському. Начал дорабатывать технические моменты, то есть усилил стекло, применил английское стекло. Сьогодні українці відзначають 328-ю річницю з дня обрання гетьманом Лівобережної України Івана Мазепи, однієї з найвеличніших і, безумовно, найсуперечливіших постатей в нашій історії. Ще за життя його ім'я було оповите міфами, а нині воно несправедливо забуте та всіляко поплюжиться російськими пропагандистами і їх вітчизняними посіпаками. Іван Мазепа – один з найвідоміших на теренах Європи і Америки українських історичних діячів. Йому присвячена велика кількість гравюр, картин, музичних та літературних творів, скульптур. Зображений гетьман і на вітчизняній валюті – 10-гривневій купюрі. Але до сьогоднішнього дня цей факт не має жодного відношення. Нині українці вшановують пам'ять людини, яка все своє життя поклала на вівтар боротьби за волю, процвітання і європейський вибір батьківщини. Сьогодні ми вшановуємо, відзначаємо визначну подію в історії України, пошановуємо нашого гетьмана Івана Мазепу. На жаль, ця постать вже 24 роки української незалежності, але вона ніяк не здобуде тих рис, які, власне, і були присутні Івану Мазепі, борцю, створюючи української незалежної держави. Варто відзначити, що він був першим українським гетьманом, який незмінно утримував булаву протягом майже 22 років. Цей період характеризується економічним розвитком України-Гетьманщини, стабілізацією соціальної ситуації, піднесенням церковно-релігійного життя та культури. Я думаю, що такі події повинні якраз Україну, такі постаті, як Іван Мазепи, об'єднувати, я думаю, що все-таки кликати на більше звершення в ім'я України. Як політик, гетьман прагнув забезпечити державний розвиток України. Довідавшись про плани Петра І ліквідувати українську автономію, він розпочав таємні переговори з польським королем Станіславом Лещинським, а в жовтні 1708 року відкрито перейшов на бік шведського короля Карла XII, уклавши з ним угоду, що передбачала надання Україні статусу незалежної держави. Під час відступу з Полтави Іван Мазепа був на Миколаївщині, вони тут зупинялися, навіть зіграли партію шахів із Карлом XII. Доля гетьмана була нелегкою, навіть трагічною, але це не завадило йому зробити величезний внесок в історію України. До речі, саме завдяки енергії Івана Мазепи та його матеріальній підтримці на Лівобережжі було збудовано ряд архітектурних перлин у стилі українського бароко. Чільне місце у будівничій діяльності гетьмана посідав Другий Єрусалим – Київ, духовна столиця українського народу. На кошти Мазепи була відремонтована і перебудована Троїцька надбрамна церква. У наші голови століттями намагались токмачити химерну теорію про плідну співпрацю українців і росіян на шляху побудови Російської імперії. Але Іван Мазепа будував аж ніяк не імперію, а незалежну українську державу. Саме через це й досі Московська церква, як і сама Московія, так ненавидять волелюбного гетьмана, справжнього прогресивного європейця Івана Мазепу. Оксана Слуцька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
І до місцевих новин. Триває ремонт будинку по вулиці Потьомкінській, 59, у якого ще в січні цього року під натиском снігу впала стіна. Будівельники частково відновили дах та перекриття. Очікується, що у вересні розпочнеться косметичний ремонт у постраждалих квартирах. Планувалося, що жителі будинку, які в прямому сенсі у січневі морози залишилися без даху над головою, зможуть повернутися до своїх квартир вже 1 серпня. Корективи внесла погода. Небувалі зливи у травні-червні зупинили ремонтні роботи. Згодом їх поновили, але строки можливого вселення до квартир було перенесено. На даний момент ми бачимо, що несуча конструкція, яка була розрушена, опорна, вона відновлена. На даний момент закінчують стропільну систему і будемо переходити вже непосередньо до проведення робіт по ремонту криші, по накриттю її матеріалом. Будівельники обіцяють закінчити дах і приступити до косметичного ремонту квартир. Також будуть повністю відновлені усі комунікації. До робіт залучають важку техніку. Спочатку з її допомогою прибирали залишки стіни, що впала. Сейчас она использовалась для того, чтобы поднять материалы для устройства стропильной системы и будет сейчас дальше использоваться для поднятия материалов кровельных. Поэтому по мере необходимости она будет использоваться для того, чтобы упростить человеческий труд и поднять те материалы, потому что кровля делается полностью новая. Роботи ведуться за кошти з місцевого бюджету, які були передбачені на ремонт житлового фонду міста. Йдеться про суму в 1 200 000 гривень. На даний час вже витратили 400 тисяч. Будівельники кажуть, що до 1 вересня завершать основну частину робіт і є вірогідність, що вже у жовтні люди повернуться до власних домівок. Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. На сьогоднішній день в Миколаєві нараховується понад 120 гуртожитків. Найбільш проблемна ситуація у мешканців відомчого житла Чорноморського суднобудівного заводу. Об'єкти соціальної сфери ввійшли в статутний фонд підприємства. Судова тяганина та листування городян з владними структурами триває декілька років поспіль. Схвильовані члени ініціативної групи вкотре б'ють на сполох. На зустріч із жителями гуртожитків виїхала наша знімальна група у складі Павла Москальова та Ігоря Дорошенка. Відомчий гуртожиток Чорноморського суднобудівного заводу розташований в Миколаєві по вулиці Київській, 2. Під час процесу корпоратизації, як і ряд інших аналогічних об'єктів, ввійшов до статутного фонду акціонерного товариства. При цьому зареєстровані тут миколаївці мешкають у кімнатах від 15 до 30 років. Іншого житла у людей просто немає. Захистити власні майнові права члени ініціативної групи намагаються в судах різних інстанцій. 15 января у нас був суд, в 2014 році. Апелляционный суд вынес решение, чтобы завод передал общежитие в городскую коммунальную собственность. Ну вот уже прошло полтора года, мы до сих пор как бы так. Згідно рішення апеляційного суду Миколаївської області, публічне акціонерне товариство «Чорноморський суднобудівний завод» було зобов'язане передати приміщення гуртожитку номер 5 по вулиці Київській, 2 у місті Миколаєві до комунальної власності міської територіальної громади. Тим самим документом колегія суддів зобов'язувала міську владу прийняти житло на свій баланс. Та сталося не так, як гадалося. У вересні 2014-го все майно акціонерного товариства, у тому числі й гуртожитки, було заарештовано. Справа зайшла у глухий кут. Арештовано, ми не можемо там, поки не зніметься арест. І от це ми чекаємо, поки вони знімуть арест. Спочатку ми чекали, поки по їх ініціативі зніметься. Потім вже почали самі как бы, підганяти їх, підганяти, ну, ніяких результатів. В кінечному ітогі вже створилася така комісія, не комісія, не знаю, як це правильно сказати, вони збирались тут у нас в общежитии, составили протокол, де з цього протоколу було вже ясно, що городська власть бере на себе відповідальність о ходатайстві в судебних органах о снятии ареста, хоча б частичного, ну, щоб це общежитие хоча б зняти з нього арест для того, щоб передати в городську комунальну собственность. З того часу два роки поспіль групами і кожен окремо мешканці гуртожитків оббивають пороги мерії. В приймальні дні громадяни намагаються зустрітись із першим заступником миколаївського міського голови Юрієм Андрієнком.
Не став винятком і день сьогоднішній. Чиновник вкотре запевнив ініціативну групу, що справа на контролі міської влади. Ми працюємо по вашому вопросу. Я лично підписав очередное, к сожалению, обращение на исполнительную службу о том, чтобы они максимально приняли меры по исключению ваших общежитий из того общего, скажем так, арестантского списка. Вот. Если они не отреагируют, мы будем действовать через прокуратуру в этом направлении. Еще раз говорю, мы делаем и сделаем все возможное, чтобы вам помочь. Мы сами заинтересованы не менее вашего в этом. Потому что очередь желающих и нуждающихся в жилье, в общежитии по городу очень большая. И принятие этих общежитий в коммунальную собственность помогло бы прежде всего вам решить свои вопросы приватизационные и так далее. Правильно? Вот. И вопросы других жителей города Николаева, которые нуждаются в жилье. Спільні наради із розв'язання конфлікту проводилися в обласній державній адміністрації. Сьогоднішній керманич суднобудівного заводу переконує владу і жителів в лояльному ставленні до справи і бажанні допомогти. Водночас тільки втручання міського голови та його заступників, представників обласної державної адміністрації, дозволило поставити крапку у багатьох складних питаннях, пов'язаних із відомчим житлом підприємства, як документального, так і житлово-комунального характеру. Там були проблеми з малооцінкою, ми їх вирішили. Были проблемы с водоканалом, мы взяли на себя эту обязанность и решаем эту проблему, вне зависимости от предприятия, хотя идем даже на некоторые нарушения в этом отношении. По тепловикам, вы знаете, вы же присутствовали на совещании у Николая Павловича Романовича, правильно? Все это знаете, все, что мы можем, мы делаем. Для роз'яснення ситуації найближчим часом знімальна група телеканалу «Миколаїв» звернеться до обласного управління юстиції та органів державної виконавчої служби. Ми залишаємо за собою право і надалі контролювати хід цієї справи, аж до повної передачі житла у комунальну власність міської територіальної громади. Павло Москальов, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. Людське життя – бурхливе море. Тільки-но все було спокійно і раптом здіймається буря. Таку життєву бурю пережив і герой нашого наступного відеоматеріалу Федір Васильович Губанов. А відновити своє життя, стати повноцінним громадянином України, членом суспільства, після багатьох років, проведених в закладі виконання покарань, складно, але впевнений – можливо. Відбувши покарання, Федір Губанов повернувся додому. Але дім за 14 років він втратив. З паспортом також проблема. Головний документ у чоловіка ще радянський. В 91-му році я вже був тут. Я знаходився в Токмачці. В 93-му я з Токмачці освободився і приїхав сюди. Ну, паспорт не міняли, поки я був так. Потім, коли почали ставити штамп «Україна» на паспорті, я пішов туди на $300. Я поїхав в Ухту, а у мене ухтинська підписка була. Виписався там, приїхав сюди, $300. У мене не було таких грошей, я не заплатив, так у мене красний паспорт і залишився. З житлом пощастило. В обласному відділенні організації «Рух на підтримку колишніх засуджених України подолання» Федір Васильович познайомився зі Світланою Казмірюк, яка прихистила його у своїй квартирі. Я потеряла мужа, я потеряла дітей. И увидев этого человека в таком горе, я равнодушно не могла остаться. Я предоставила ему хоть какое-то жилье. Федір Васильович мріє працювати, жити звичайним життям. Але відсутність документів та загострення хвороби не дають чоловікові здійснити бажання. Він не складає руки, займається волонтерською діяльністю і чекає на оформлення українського паспорту. И известных событий, то, что у нас был и прямой эфир, и было несколько передач. Полковник Иванов, который в отставке, он пообещал заняться лично этим вопросом. Надеемся, в ближайшее время у Федора Васильевича будет свой паспорт гражданина Украины. А от пройти дуже потрібне медичне обстеження Федір Васильович не може через відсутність хоча б будь-яких коштів. Не була в ногах, щоб я бігала, так то я ще в формі. А с ногой беда. Хирург дал направление на Московское, на углу там. А они говорят, 200 рублей надо, например, чтобы они просветили, сказали, заключение дали, что с ногой. Ну, а где их возьму эти 200 рублей? Ну, их нету, просто нет. Если вовремя не начать лечение, есть опасность того, что этот человек может потерять одну или даже две ноги. И поэтому мы обращаемся к неравнодушным, кто
может как-то чем-то помочь для лечения, для обследования, для лечения. Допомога людині, яка опинилася у скруті, у всі часи вважалася благородною справою. Долучитися до неї у випадку з Федіром Губановим може кожен з нас. Адже своїм вчинком ми допоможемо людині заново відбудувати своє життя. Катерина Трегубова, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Двадцятого липня на перехресті вулиці Держинського та проспекту Леніна троє пішоходів, які переходили дорогу на зелене світло, потрапили під колеса маршрутки. Молода жінка загинула на місці. Ще двоє людей потрапили до реанімації. Водій «Газелі» 21-го маршруту грубо порушив правила дорожнього руху, що спричинило трагедію. Наразі у даній справі триває слідство. За словами слідчої Гани Лаптєвої, водій не до кінця усвідомлює свою провину. Його свідчення щораз змінюються, і наразі невідомо, яка з багатьох версій відповідає дійсності. Свого часу керманич «Газелі-вбивці» вже був під слідством за вживання наркотиків, але вилікувався і до кримінальної відповідальності притягнутий не був. В момент аварії водій був тверезим, а авто справним. В ході досудового слідства була призначена судова автотехнічна експертиза по дослідженню технічного стану автомобіля, на якому була скоєна дана дорожньо-транспортна пригода. Згідно висновку експерта, автомобіль на момент ДТП знаходився в технічно працездатному стані. На момент ДТП, згідно результатів медичного огляду, ознак сп'яніння у водія автомобіля виявлено не було. Але попри перебування у тверезому розумі, водій маршрутки на великій швидкості поїхав на червоне світло та, вбивши одну людину і покалічивши ще двох, не зупинився, а продовжив рух. Через деякий час свідки трагедії повернули кермувальника до місця ДТП. Зараз підозрюваний перебуває у слідчому ізоляторі. Юлія Анісімова, Наталія Якобсон, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Діти вимушених переселенців у сфері уваги Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. Малеча, яка перебуває в дитячому таборі при міській дитячій лікарні номер 3, відправилися у подорож до казки. А що за казка без героїв та лиходіїв? Цей табір створили для того, щоб діти могли впоратися з жахіттями, які вони пережили у зоні антитерористичної операції. Психологи, медичні та соціальні працівники намагаються надавати комплексну допомогу, аби діти повернулись до нормального життя. Для них постійно організовують екскурсії та морські прогулянки. А відтепер з ними працюватимуть і працівники Державної служби із надзвичайних ситуацій. Співробітники довели до дітей ті небезпеки, які можуть їх чатувати на відпочинку, розповіли, які дії їм необхідно вживати при виявленні вибухонебезпечних предметів, нагадали номер служби порятунку, дали змогу попробувати екіпіровку піротехніків, поміряти на себе, походити в ній. В рамках інформаційної програми дітей навчили поводитися на воді, боротися з пожежами та виявляти вибухонебезпечні прилади. Зокрема, вони дізнались про правила поведінки під час надзвичайних ситуацій техногенного характеру. А казкові персонажі розповіли про те, чого робити ні в якому разі не можна. Завдяки веселим стартам діти отримали змогу відчути себе справжніми рятувальниками. Співробітники служби порятунку нагадують, що необхідно дотримуватись правил поведінки на воді та не бавитися із вибухонебезпечними предметами. Денис Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують навчати дітей правилам безпечної поведінки. Весело та цікаво, вкотре нагадали, як правильно поводитися на воді під час пожежі та у побуті. Понад 300 дітей, які прибули на відпочинок та оздоровлення до табору «Перлина», розташованому на узбережжі Чорного моря міста Очаків, мали нагоду познайомитись з роботою рятувальників та побачити театралізовану програму. Чимало цікавих ігор та конкурсів підготували співробітники ДСНС для свого вимогливого глядача. Діти сказали, що їм цей захід дуже сподобався і пообіцяли, що будуть дотримуватися правил безпечної поведінки в побуті, на відпочинку і по життю. Найбільш вражаючим елементом виявилася демонстрація спеціального одягу, в якому рятувальники працюють під час виконання своїх функціональних обов'язків. Дуже подобалось. У наступному році прийду, сподіваюся, теж таке буде, бо в минулому році такого не було, але в цьому стало дуже цікаво.
Спасибо МЧС за то, что они приехали, показали нам, как пользоваться огнетушителями, научили их всех от малого до взрослого, то, что спички детям не игрушка, показали нам всякие костюмы и химзащиты. Активну участь у відпрацюванні практичних навичок прийняли представники Червоного Хреста. Вони докладно розповіли, як надати першу невідкладну допомогу людині, яка знаходиться у непритомному стані, та продемонстрували за допомогою манекену, як робити штучне дихання дитині та дорослому. Дане мероприятие дуже полезне для дітей, так як вони самі можуть попробувати це, не тільки побачити по телевізору, де і так це буде неправильно показано. А здесь они сами могут попробовать, проверить, сделать и в дальнейшем, возможно, использовать эти навыки. Наталя Приходько, телевизионные новини Миколаївщини. Зробити місто чистим і яскравим. Немає нічого неможливого – фарби і пензлі в руки та вперед до змін. Саме так вчинила влада мексиканського міста Пачука, дозволивши розфарбувати більше 200 будинків у одному з районів. Мексиканський уряд звернувся до групи вуличних художників з проханням розмалювати стіни будинків у районі Пальмітас міста Пачука. У результаті 209 будинків перетворились у єдине райдужне графіті, а 450 сімей тепер мешкають у гарному яскравому районі. Загальна площа розфарбованих стін становить 20 тисяч квадратних метрів. Ініціювавши цю художню акцію, чиновники у такий спосіб спробували зменшити рівень злочинності та надати місцевим мешканцям тимчасову роботу, адже всі бажаючі мали можливість заробити, допомагаючи у розфарбуванні. Тепер цей район є однією з візитівок міста і популярний серед туристів. Така ініціатива мексиканців – чудовий приклад того, як спільними зусиллями можна створити затишок і комфорт у своєму місті. Чи достатньо яскравих фарб у Миколаєві? Принаймні, ми до цього прагнемо. Так, за ініціативи групи миколаївців, сірий і засмічений пішохідний перехід біля парку Перемоги перетворився у яскравий, розфарбований графічними малюнками. Старі стіни заводу «Дурмашина» активісти молодіжних організацій прикрасили графіті. А представники міської влади займаються наразі перетворенням миколаївських подвір'їв, намагаючись зробити їх більш комфортними для городян. Облаштовують дитячі майданчики, ремонтують під'їзди тощо. Насправді хочеться, щоб це були не одноразові акції, а системна робота. Більш ініціативними мають бути й городяни, щоб наше місто набувало популярності серед туристів. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок, 4 серпня світ відзначає ювілей одного з найвідоміших напоїв. 347 років тому французький монах Домінік Периньйон презентував пінний напій, який згодом отримав назву «шампанське». Ігристі вина існували і раніше, але саме Периньйону приписується величезний внесок у технологію виробництва білого вина із червоного винограду. У аббатстві бенедиктинців Периньйон служив майстром льоху. Він витратив багато часу, намагаючись отримати ігристе вино, яке пінилося б тривалий час. Саме він розробив принципи, за якими виготовляють шампанське і сьогодні. Він почав дорабатывать технологічні моменти, тобто усилив стекло. Применил английское стекло. На тот период это было стекло с добавлением марганца и железа, которое выдерживало газацию, естественно, происходящие процессы при выдержке шампанского. Периньйон сприяв розвитку виноградарства в провінції Шампань, що здавна конкурувала із винарями Бургундії. Площа виноградників аббатства при ньому зросла вдвічі. Витративши на вивчення технології виготовлення шампанського 50 років, Дон Периньйон подарував світу кращий ігристий напій. Щоб добитися пузырьков, невіжественні виноділи навіть додавали помет голубей. Для того, чтобы всевозможными способами добиться этого брожения и так далее. Поэтому для того, чтобы защитить этот напиток, вот, нужно было добиться стандартизации его производства в оригинале. С
Саме тому по праву шампанським називається напій, виготовлений тільки у французькій провінції Шампань. Решта – це ігристе біле вино. Лише в Шампані існують унікальні умови для вирощення винограду необхідного сорту. Є так називаємо прив'язка к особенності так називаємих теруарів. Да, теруари по-англійськи terra – це земля. Тобто теруари – це особенності виникнення земного плата за 30 мільйонів років, вот, які формували почву, формували гори, тобто ландшафт. Мировали рослинність в даному регіоні. Збирають виноград для шампанського завжди вручну. І для класичного напою це виноград тільки трьох сортів – шардоне, піно-нуар і піно-мін'є. Молодим шампанське вважається до 3 років. Таке вино має смак свіжих фруктів і свіжий квітковий аромат. Від 3 до 5 років шампанське зріле зі смаком суху фруктів, спецій та кондитерських виробів. А після 5 років воно набуває аромату цукатів, меду і невеликої аристократичної гіркуватості. Це вино – символ розкоші, свят та урочистості. Сьогодні шампанське відрізняється від ігристого вина, отриманого в Шампанії 3 століття тому. Проте ім'я ченця Дома Переньйона і досі носить одна з найкращих марок шампанського, що виготовляється в обмеженій кількості. Наталія Якобсон, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. На цьому, власне, в мене все. Тому я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі. Бажаю гарного завершення вечора та на добраніч. Нехай щастить!